Як не стати жертвою фішингових атак через електронну пошту? Поради для захисту особистих даних. Шахраї можуть надсилати електронні листи від імені державних, міжнародних, банківських та інших установ, а також від імені ваших колег і друзів. Головна мета розсилки таких листів – отримати від вас конфіденційну інформацію. Нерідко, щоб змусити отримувача зреагувати на таке електронне повідомлення, шахраї вдаються до маніпуляцій. У такий спосіб вони створюють відчуття тривожності та терміновості. Наприклад, це може бути лист про термінову судову справу, блокування рахунку, борги за комунальні послуги тощо. Отже, будьте надзвичайно обережними, коли відкриваєте електронні листи. Розповідаємо, на які пункти варто звернути увагу. Електронна адреса відправника. Шахраї можуть використовувати адреси, які дуже схожі на справжні. Різниця може бути лише в кількох символах. Уважно перевіряйте адреси. Мова та стиль повідомлення. Фішингові листи часто містять помилки, незвичний стиль, картинки з поганою якістю або прохання про надання конфіденційної інформації. Будьте обачливими до таких ознак. Посилання та вкладення. Не натискайте на підозрілі посилання та не відкривайте вкладені файли, які можуть містити шкідливі програми. Завжди будьте обережні, щоб не стати жертвою шахраїв. Якщо маєте сумніви щодо листа, краще перевірте ще раз або зв'яжіться з відправником безпосередньо. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Тут дуже багато корисного.